поле. Ледве видніє шлях, що в'ється і зникає у нічному морозному тумані. Швидко біжать саночки, як тільки можна швидко. Але якою тихою, здається, та їзда молоденькому вандрівникові. То їде малий школяр додому з далекої школи. Та й спізнилося ж, бідне хлоп'я! Пильно вглядається школярик у ту ямлу. Чи не мигтить же вогник де-небудь? Ох, як довго їхати! Коли б швидше! Коли б ще застати вдома вечерю, щоб разом з братами та сестрами їсти кутю та кликати мороза. А у полі мороз таки добре діймає. Школярик міцно тре руки, перебирає ногами. Холодно. Та нема часу кутатись. Он, здається, вже рідне село. Так, це воно! Он, один за другим, з темноти виринають вогники. Вони, мов, очка дитячі. Мов, вітають хлопчика. Святий вечір! Святий вечір! Сім'я сидить за столом. Вечеряє. Викуття й узвар на столі. В хаті так ясно. Світло горить якось надзвичайно весело. І водночас урочисто. Вся сім'я гомонить. Кожному хочеться розказати щось радісне. Кожен почуває себе щасливим і повним надій. Хоч ніхто не знає, чого, власне, сподівається він і чи справдяться його надії. Та я радість перелітає з одного обличчя на друге, мехтить, мов зірниця, бринить чарочками в очах, лунає в дзвінкому дитячому сміхові. І гомін, і сміх. Але не той то буйний непевний гомін, коли люди сміються і гомонять надто голосно, щоб заглушити свої гори і сльози. Ні, це гомін спокійний, хоч і веселий. Як любо, урочисто спокійно лунає те спільне. Святий вечір! Будьмо здорові! З святим вечором!